Сюда дай. Дай сюда эту тряпку. Сюда я тебе сказала. На что ты это снова мне с Катцем сделал? Тайсон, что это? Ничего, мама и так походит. Что маме? Тако себе взувается, иде? Не? Ну, нормально, что? Ну, подумаешь тут. Воздух вентиляционный. Вот так, о, это даже ці, як їх. На що ти таке зробив мамі знову? Га? Тайс, сядь. Син. На що ти мамі це зробив? Кажи, швиденько дивись на мене. Це повод. Я колись в дитинстві на горці їздила так, щоб нові капці купляти. А тепер не треба мені горки. Вон тепер моя горіч. Моя жога утріння. Дівчонки, не знаю я. Не знаю вам, що сказати. Так розливав тут воду, я прийшла. Добре, що не додумався цей мусор ще порозтягувати. А то буває і таке. А, нічого там. Удобно, ви знаєте. Удобно. О, отко, тільки оце заберу, так, щоб пальчики дихали. А так удобно. Я би сказала літній варіант. О, літній варіант.